Якість та швидкість – основні принципи роботи сучасної професійної лабораторії OneLab. Тут роблять на сучасному обладнанні весь спектр лабораторних досліджень. В тому числі усі аналізи, необхідні для діагностики і ведення пацієнтів, хворих на COVID-19 в умовах пандемії коронавірусу, це вельми актуально. Весь спектр досліджень, починаючи з ПЛР-діагностики, це і швидкі тести на визначення як антигену, так і антитіл в крові. Також методом ІФА-дослідження виявляємо імуноглобуліни М і G, щоб встановити, чи раніше людина мала контакт, чи може бути спокійна в плані якоїсь безпечності, наявності імунітету щодо ковіду. Ведення пацієнтів, яких підтверджений діагноз ковід. Це і загальноклінічні дослідження, біохімічні дослідження. Це також визначення реактивного білку, прокальцитоніну, феретину, а також інтерлейкіну 6. Залишайся вдома, ми приїдемо на забір. Такий сервіс забезпечує лабораторія для безпеки як пацієнтів, так і оточуючих. І це абсолютно безкоштовно. Для цього, після призначення лікарем конкретних досліджень, треба зателефонувати на гарячу лінію і викликати бригаду. Далі якість гарантована. Приймаємо участь в міжнародному контролі якості, який є неодноразовим, проводиться протягом тривалого часу, декілька зразків крові. Ми тестуємо, відправляємо дані до Європейського центру, за результатами якого ми отримаємо заключення, чи наша якість досліджень відповідає тим вимогам, які затребувані. Що стосується діагностики ковіду, також приймаємо участь в зовнішньому контролі якості, який організований Всесвітньою організацією охорони здоров'я. Результати будуть готові за кілька годин. Найскладніше протягом дня, які отримати або відстежити можна в зручний спосіб на сайті, поштою Viber. Подбали й про захист від підробок. Голографічна наклейка і QR-код. QR-код окремо хочу виділити по QR-кодове. Особливо актуально стає в даний момент для подорожуючих, які виїжджають за кордон. Я з 15 числа уряд Єгипту ввів обмеження. Без QR-кода не пускають пацієнтів. І тому ми нововведення наше і себе захищаємо, і допомагаємо, щоб людям комфортніше, правильніше було подорожувати. Потужності лабораторії європейського рівня, що дозволяє якісно та швидко обслужити щодня сотні пацієнтів з усіх куточків Закарпаття, співпрацюють з клініками, лікарнями та медзакладами усіх форм власності.